Кінець світу – 21 грудня. Саме про цю дату нині найчастіше говорять. Нас оточили величезною кількістю версій про те, яким чином може відбутися цей самий кінець, що потрібно зробити, щоб врятуватися від нього, і нарешті, чи буде він взагалі. Тому ми запитали коломиян, чи вірять вони у такі песимістичні прогнози та чи готуються до кінця світу. Чого вірити в кінець світу? Не знаю, скільки я буду жити. Тільки Бог призначив. Тому що не вірю, що знаю, що благодатний вогонь сходив православних і перед Паскою. І так, що в минулому році благодатний вогонь сходив, і ми, віруючи православні. А хто вважає такі плітки? Тому ті, що кому вигідно. А чому люди так у них вірять? А наші люди що не вірять? Паніка пішла і пішло. Кінець світу давно вже не. Я ні. Колись то буде, звичайно. А чому? Тому що це неправда. А як ви думаєте, чому так багато людей? Я не питаю. Ну, ви знаєте писання. Біблія чітко каже, що кінця світу не знає ніхто. І навіть Син Божий не знав, правда? Зовсім не боюсь. І ви не бійтесь. Як вам сказати? Просто люди думають, що буде кінець світу. Все одно кінець світу не буде. Все одно мусить бути продовження. Так що вони просто помиляються. Ні, не віримо. Не віримо. А чому? Бо тому що не віримо, то й все. Бо такого не може бути. Кінець світу ніхто не буде знати. Ніхто не буде знати. Буде просто кінець світу, коли це ніхто не буде знати. От і все. Я не вірю в кінець світу. А чому? Ну от не знаю, мені кажуть, це не може бути, що кінець світу буде. Я щось думаю, що навіть не думаю, що він все в житті буде. Ну, люди... Кому, напевно, це вигідно чи що? Комусь так. А комусь це вийде, що так люди так поширюють це вони про це кінець світу. Хто все таке може робити? А ви вірите? Я не знаю, не буде кінця світу. Я думаю, 100% не буде. Хтось таку пушку пушкає, не чого. Може ці всякі секти, ці всі можуть, не ці всі. Кінець світу не. А чого? Та бо не буде. А чого не буде? Та бо не буде. Та не буде кінця світу. Хто це казав? Кінець світу не буде, бо Господь Бог продовжив 300 років те, що ми випрошували. Цього року люди молилися на Закарпаттю, відправляли там десятиліття, що Матінка Божа з'явилася. На Ясній Горі там було 2000 років, де Матінка Божа з'явилася. З Оронецької йшли на Богородичку. На Бородичку похід йшов, і то Господь Бог то все злучив, ангели провожали. І як будуть люди молитися, то ще спасемося. Як будуть люди такі погані, погані люди, цей народ такий, треба молитися. Треба молитися і бути справедливим. Всю цю нечисть треба уничтожати. Кінець світу ніхто не знає, лише Бог. Буде чи не буде? Я думаю, що не буде. Звичайно, по телевізору чула. А що саме? Ну, чула, що кінця світу таки не буде, але якісь катаклізми будуть. Неправда. Через те, що каю слово Господнє, що ніхто не знає, які Отець знає, а навіть і Ісус Христос не знає. Каже, де мене теж вірить, але тремтять, так пише слово Господнє. З точки зору, як може кінець світу бути? Якщо вірити у Бога, то як може бути кінець світу? У Біблії не пише, що кінець світу має бути, правда? Як пише? А чому так багато людей вірить? Бо вони не мають пробати, що смусі вірити. Якщо кінець світу справді відбудеться, говорять більш помірковані, уникнути загибелі буде просто неможливо. А зведення всіляких катакомб, бункерів і всього іншого – лише чергова можливість для шарлатанів збагатитися на наївних людях, воля і розум яких паралізовані страхом. Тому 21 грудня лягайте спати спокійно, нічого надприроднього. Коли ви прокинетеся, не відбудеться. А ось змінити завтрашній день свого життя на краще – це дійсно у ваших силах.